Дорогі долиняни, жителі нашої громади, волонтери, я би хотів коротко прокоментувати ситуацію із кінотеатром, яка склалася, бо в мережі активно роздувається проблема, нібито, що кінотеатр там відключають від світла, і волонтери можуть залишитись там без засобів, можливості там знищувати свою волонтерську діяльність. Тому хочу сказати з цього приводу наступне. Ніякої загрози відключення електроенергії немає. Я буквально вчора провів переговори із керівництвом нашої західної філії Прикарпаття Обленерго. Там є моменти, пов'язані там з документацією, і ці питання вирішуються. В скорому часу вони будуть вирішені. Але загроз припинення електропостачання і загроз для діяльності волонтерів немає і не може бути. Коротка історія. До 1 липня 2021 року за законом районні ради повинні були передати об'єкти, які знаходяться на території громад, цим громадам. На превеликий жаль, Калуська районна рада, її керівництво не передало нам декілька об'єктів, які мало передати, в тому числі і кінотеатр. З початком повномасштабного вторгнення, коли волонтери почали там свою діяльність, районна рада ніяким чином не врегулювала питання електропостачання, документації, перебування там волонтерів і так далі. Коли утворився борг на багато сотень тисяч гривень, тоді керівництво районної ради вирішило запхати голову в пісок і спихнути ці проблеми на громаду. Тоді стало питання, от давайте ми вже передамо цей об'єкт, кінотеатр громаді. Безумовно, ми вміємо вирішувати проблеми, ми готові до викликів і всіляко будемо допомагати як нашим жителям, так і волонтерам. Тому ми прийняли цей об'єкт на одній з попередніх сесій і, звичайно, закриємо це питання. Але будь-яке питання вирішується певний проміжок часу. Це пов'язано із виробленням технічної документації, технічного паспорту будівлі, тому що районна рада, на жаль, не спромоглася нічого такого зробити. Ми ніколи не дозволимо собі повісити якісь проблеми на волонтерів. Вони і так завдяки своїм зусиллям, часу, ресурсам допомагають хлопцям, допомагають армії. І ми також це робимо, в тому числі і допомагаємо волонтерам. Тому ті питання, які є фінансові, ми закриємо, вже закриваємо і закриємо. На майбутній сесії, в жовтні місяці, при перегляді бюджету ми передбачимо певні види видатків. Зараз впродовж тижня доробляється документація і загроз там ніяких немає. Хтось спеціально, мені так здається, накручує волонтерів, пробує сформувати якусь громадську думку негативну до міської ради, там, до міського голови. Скажу прямо, це все не відповідає дійсності. І ті косяки, які є керівництво районної ради, пробують перекласти це на громаду. Нічого не вийде. А ми проблем не боїмося. Ми їх вирішуємо, вирішували дотепер, вирішуємо зараз і вирішимо.